ТВ5. Невиплакані сльози України. Саме так називається зібрання, присвячене героям-землякам, які загинули в зоні бойових дій. Це власне видання Запорізької обласної наукової бібліотеки. Над ним працювали Інна Макієва та Наталія Романів. Вони планували видати книгу ще у 2016 році, бо думали, що війна закінчиться. Але, на жаль, збір історій триває. Більшість хлопців, доля яких описана у цій книзі, добровольці. Кожна сторінка – це чиясь історія, це чиєсь життя. І коли ти починаєш читати, то вражає все. Вражає вік людини. Отут є хлопці, яким 20 років. Вражає те, що залишилася вагітна дружина або маленькі діти. Вражає те, що людина покинула все. Затишну домівку, бізнес. І пішла добровольцем на фронт і там загинула. На презентації видання «Рідні загиблих» син Миколи Говорухи пішов на фронт добровольцем. Війна його застала, коли він служив за контрактом у 55-й артбригаді. Згодом брав участь у звільненні Слов'янська, Попасної, Лисичанська, Червоного Лимана. Вийшов живим із Дебальцівського котла, але загинув напередодні так званого перемир'я у лютому минулого року. За 20 минут так званого перемир'я наших ребят накрило градом. Погиб командир орудия Женя Дужик і тяжело ранен був мій син Говоруха Олександр. Женя погиб на місці 14 февраля, а Саша 15-го умер в больниці Краматорська. Душі ладні вийти з берегів, добровольчий батальйон іде захистити край від